Всім доброго ранку. Раді, що починаєте новий день разом з нами. Для вас працюють Костянтин Октябрський та Ірина Хоменко. І просто зараз книжковий огляд від журналіста телеканалу «Дом» Дмитра Слівного. Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Нагадаю, що всі сьогоднішні книжки люб'язно надані національною книжковою платформою «Якабу». Ну, почнемо. Перша книга дитяча. Вона називається «Кастор на всі лапи майстер». Як ви бачите, головний герой тут – бобер. Так ось, перед нами книга-інструкція від шведського майстра дитячої літератури Ларса Клінтінга. 240 сторінок надзвичайних акварельних ілюстрацій та легкого тексту для дошкільнят про хозяйсько-побутові роботи. Від приготування пирога до лагодження велосипеда. Також є покрокові інструкції для пророщування квасолі, фарбування шафи, пошиття одягу та майстрування скриньки для інструментів. В цій книжці загалом 7 історій. Але давайте по порядку. Хто такий Кастор? Кастор – це шведський антропоморфний бобер, який живе на узліссі та має свій город і майстерню. Під час читання ми дізнаємось, що його бабуся вправно готувала і залишила онукові купу кухонного приладдя та навчила базовим кулінарним навичкам. Кастор взагалі дуже працьовитий бобер. Він майже ніколи не сидить без діла, на відміну від його молодшого друга Фріппе. До речі, ми не знаємо, як вони зустрілися, чи, може, родичі, і взагалі звідки цей малий Фріппе звалився на хазяйновиту Касторову голову. Але факт залишається фактом. Кастор терпляче навчає Фріппе усього, що знає сам. Взагалі, Кастор і Фріппе – це дві моделі соціальної поведінки на кшталт майстер і учень, або, якщо хочете, батько та син. Книжка «Кастор на всі лапи майстер» не лише демонструє різноманітні інструменти та як їх використовувати у побуті, щось створювати. Вона мотивує маленьких читачів до пізнання нових навичок, а батькам полегшує життя, адже бобер Кастор пояснює іноді краще за втомленого роботою батька. Ось невеличкий фрагмент. Це є перша історія, де Кастор навчає Фріппе, як готувати пиріг. Спочатку Кастор виливає молоко та розтоплене масло в миску зі збитим цукром і яйцями. І тоді Фріппе висипає туди суміш борошна з ванільним цукром і розпушувачем для тіста з маленької мисочки. Кастор добре вимішує тісто, щоб воно стало однорідним. І трошки пропустимо ще один фрагмент. Духовка має скляне віконечко, тож можна спостерігати, як печеться пиріг. «Наче в телевізорі», – каже Фріппе. Кастор заводить таймер, щоб не прогавити момент, коли пиріг буде готовий. Як ви розумієте, це дійсно інструкція, ну, в цьому випадку для приготування пирога, написана зрозумілою для дитини мовою. Це видання трохи більше, ніж дитяча книжка з кумедними малюнками та побутовими інструкціями від бобра Кастора. Це історії, які надихають творити. Друга книга доросла значно серйозніша, а під назвою «Витримати все». Чесно кажучи, до моменту, як я відкрив книжку «Витримати все», мені важко було уявити, як можна бігти аж 330 сторінок. А головне – навіщо? Але є люди, для яких швидка перестановка ніг стала сенсом буття. Один з них – автор цієї книги, журналіст, фізик і у минулому професійний спортсмен Алекс Гатчинсон. У праці свого життя, як її сам називає автор, Алекс доводить, що горизонти людської витривалості значно ширші, ніж ми можемо собі уявити. Він був одним з двох репортерів, яких допустили до секретної тренувальної програми Nike. Мета цього проєкту – подолання двогодинного марафонського бар'єра. Перед нами, мабуть, найзмістовніша книга на тему бігу. Тут про фізіологію, психологію і біохімію людської витривалості. «Витримати все» – це науковий аналіз знакових моментів в історії спорту, способи подолання фізичних і ментальних бар'єрів. Ця книжка розкриває секрети чималого потенціалу кожного з нас. Вона спонукає нас рухатися уперед і зайти далі, ніж очікували. Від ультрамарафону до підкорення гірських вершин чи завершення нарешті будь-якого складного проекту. Розкриває способи подолання уявних обмежень, але для цього потрібно почати – встати з дивану та бігти. А головне –
«Витримати все» – це книга про те, як ми недооцінюємо власний потенціал. Для розуміння, з яким текстом ми маємо справу, давайте я вам зачитаю невеличкий фрагмент. Концепція досягнення граничних показників витривалості здається до нудною очевидною, поки ви не спробуєте пояснити її суть. Якби у 96-му році ви спитали, що заважає мені пробігти милю швидше, ніж за 4 хвилини, я промимрив би щось про максимальну частоту серцевих скорочень, життєву ємність легенів, повільні м'язові волокна, накопичення молочної кислоти та інші розумні слова журналів про біг, якими я зачитувався. Якщо глянути уважно, жодних з цих пояснень не підтверджується. Можна дійти до межі своїх можливостей із частотою серцевих скорочень нижчою від максимальної, помірним рівнем лактату та м'язами, що, як раніше, скорочуються в разі потреби. Ось, як ви чули, це досить важкий для розуміння текст. І він, в принципі, для людей підготовлених та дуже зацікавлених у своїй фізичній формі та розуміючихся на фізіології. Але книга цікава. Звісно, ця література для людей, зацікавлених у покращенні своїх спортивних результатів. І вже у другу чергу методи цих покращень можна за бажанням екстраполювати на повсякденне життя. Але якщо вам і без бігу нормально живеться, то просто проходьте далі. І третя книга на сьогодні називається «Останні дівчата». Всім 100% відомо ім'я короля жахів Стівена Кінга. Так ось, він назвав психологічний трилер «Останні дівчата» від автора Райлі Сейгера великим трилером. І до думки Кінга я прислуховуюсь, тож і взяв цю книгу у огляд. І взагалі детективні трилери люблю змалку. Назва інтригуюча, а дівчата дійсно останні, хто вижив. Тож про сюжет. 10 років тому Квінсі Карпентер вдалося неможливе. Вона вижила жахливої ночі в сосновому котеджі, коли загинули всі її друзі. Журналісти одразу ж окрестили її останньою дівчиною, як до цього вже називали Саманту і Лізу. Поєднує дівчат те, що в різний час і за різних страшних обставин їм трьом вдалося вижити. А от відрізняє те, що єдина лише Квінсі так і не пам'ятає, що ж з нею трапилося. Зараз дівчина живе своє ідеальне життя на Манхеттені. Чудовий хлопець, популярний блог, найкращий друг, поліцейський, який, власне, і врятував їй життя. Ідилія розсипається вщент, коли на порозі її дому з'являється Саманта, яка завзято набивається в подруги, а Лізу тим часом знаходять мертвою. Коротше, не хочу розкривати усіх карт, адже вам буде нецікаво читати. Скажу лише, що історія захоплююча і варта уваги. Не просто так книга стала світовим бестселером і отримала премію ITW Thriller Awards. Давайте я вам зачитаю маленьку цитату. Квінсі бігла завдяки інстинкту, несвідомому розумінню, що їй потрібно рухатися хай там що. Вона вже й забула чому. Спогади останніх 5-10-15 хвилин зникли, якби її життя залежало від пам'яті про те, що саме спонукало продиратися крізь хащі, то вона б вмерла на місці посеред лісу. Так, це не Стівен Кінг. Стиль зовсім інший, але за силою напруження стоїть десь поряд. Зроблено професійно, не дивлячись на те, що це дебютна велика детективна праця колишнього журналіста, який пише під псевдонімом Райлі Сейгер. Тож бажаю вам захопливого читання. На цьому все. Дякую за надані книжки національній книжковій платформі «Яка був».